Сплачувати податок на нерухоме майно зобов'язані не всі громадяни, а лише ті, хто володіє квартирою чи квартирами, житлова площа якої перевищує 60 квадратних метрів, будинком площа котрого більше 120 квадратних метрів. У випадку наявності обох типів нерухомості податок сплачується за загальну площу понад 180 метрів квадратних. Тобто податок нараховується лише на понаднормові квадратні метри. Крім того, розрахункова сума податку на нерухоме майно збільшується на 25 тисяч за кожен об'єкт житлової нерухомості, загальна площа яких перевищує 300 квадратних метрів для квартири та 500 квадратних метрів для будинку. До 1 липня 2021 року контролюючі органи розсилають податкові повідомлення, рішення громадянам, власникам нерухомості, після чого треба сплатити податок протягом 60 днів. У разі неотримання податкового повідомлення рішення на сплату податку або встановлення розбіжностей у наявній інформації, громадянам необхідно звернутися до податкових органів за місцем своєї реєстрації з документами, що засвідчують право власності на житло або інші об'єкти нерухомості, щоб уникнути імовірних штрафних санкцій у майбутнє. Ставки податку на нерухоме майно об'єктів як житлової, так і нежитлової нерухомості, згідно з податковим кодексом, встановлюються рішенням сільських, селищних, міських рад або радами територіальних громад. Всі надходження від сплати цього податку поступають у бюджети органів місцевого самоврядування. Таких платників станом на початок року у нас обліковувалося 50 795 громадян, із яких 44, майже 44 тисячі громадян – це є власники житлової нерухомості та 6656 платників нежитлової, тобто комерційної нерухомості. Якщо брати сплату податку, то тут навпаки, 60% суми надходжень надходять від громадян, які є власниками саме комерційної нерухомості, і тільки 40% надходжень поступає від сплати від власників будинків та квартир. Понад 35 мільйонів гривень податку на нерухомість протягом 2020 року надійшло до місцевих бюджетів Закарпаття. Це на 13 мільйонів 600 тисяч гривень більше, ніж у 2019-му. Це пов'язано зі збільшенням мінімальної зарплати, до якої прив'язаний податок, та з розширенням бази оподаткування шляхом залучення необлікованих об'єктів або введенням в експлуатацію новобудов.